На оглядинах техніки представлено 142 машини, більшість комбіновані. Їх використовуватимуть не лише взимку, а й у літній період. Пан Юрій розповідає, за кермом різної комунальної техніки він вже понад 15 років. Говорить, цьогоріч втретє працюватиме на кразі, прибиратиме сніг та посипатиме дороги. 10-12 тонн смісі, пісок з солью засипається і вистачає, мабуть, приблизно кілометрів на 5-7. Это если один раз. А потом закончилось, опять приезжаем, опять грузим и дальше едем. В прошлом году у нас, допустим, набережная была, это самое, в основном, ну, справлялись, хватало машина. І в этом году буде, я думаю, нормально. А ось з обледенінням на дорозі цієї зими боротиметься пан Сергій. Чоловік говорить, до нового сезону готовий та згадує, як працювали минулого року. Було, що, допустим, Макарова вулицю. Часа за 3-4 повністю. Також в арсеналі комунальників техніка для очищення тротуарів. На одній з таких машин вже 3 роки працює Ростислав. Вона в нас зимою працює як по очистці тротуарів, алеєк. Вона в нас може підмітати, сніг змітати, сипати, одновременно посипати алейки, тротуари. Кожен день чистимо алейки. Просипаємо, і сильні снігопад, вони у нас не останавливаються. Начальник департаменту ЖКГ говорить, до кінця року планують закупити ще 8 одиниць такої техніки. Загалом обіцяє, цієї зими на вулиці міста вийде 192 спецмашини. В цьому році на приобретення техніки ми потратили 63 мільйони гривень. В цьому році ми достатньо добре обновили парк, приобрели кілька одиниць снігоуборочної і комбінованої техніки, в частності, це автомобілі Ford, які одновременно будуть задіяні для уборки снігу в зимній період і для посипки, і для уборки дорог в літній період. Як зазначили комунальники, наразі є достатня кількість робітників та посипних матеріалів. Кажуть, на зиму мають 26 тонн суміші. Юлія Звягінцева, Кирило Новіков, новини 51-го.